В ефірі 700 секунд у студії Тетяна Цуркано. Вітаю вас сьогодні у випуску. 26 листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради. Інтерв'ю з лікарем-терапевтом Аллою Єрмоленко щодо захворювання на діабет. В Палаці культури імені Тараса Шевченка прийшов концерт «Музика народжена в Ізмаїлі». В Ізмаїлі відбувся другий тур 28-го чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат. Правоохоронці затримали жителя Ізмаїльського району за підозрою у вбивстві власного сина. А також ви дізнаєтеся курс валют та прогноз погоди. 26 листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради під головуванням мера міста Андрія Абрамченка. На порядку денному було розглянуто 28 питань. Головне – це розробка проєкту бюджету міста Ізмаїл на 2020 рік, який враховує вимоги бюджетного та податкового кодексу. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента. 26 листопада відбулося чергове засідання виконавчого комітету Ізмаїльської міської ради. Розпочалося засідання хвилиною мовчання на честь пам'яті Григорія Корчагіна, одного з видатних керівників міста 80-х років, який зробив вагомий внесок у розвиток Ізмаїла. Ізмаїльчани вважають та будуть пам'ятати Григорія Корчагіна як заместителя председателя сполкому Ізмаїльського міського совету, першого секретаря Ізмаїльського міського компартії України, основателя руководителя предприятия по експедированию грузов и агентированию судов, как президента Федерации баскетбола города Ізмаїла. За годы добросовестного труда мы знаем его как компетентного и опытного специалиста, мудрого и рассудительного руководителя. При его непосредственном участии были осуществлены такие важные для города проекты, как строительство современной взлетно-посадочной полосы в Ізмаїльському аэропорту, газопровод отвода Болград-Ізмаїл. Далі на порядку денному було розглянуто 28 питань. Головне – це розробка проєкту бюджету міста Ізмаїл на 2020 рік, який враховує вимоги бюджетного та податкового кодексу. Також в ході засідання було оголошено приємну новину. Наше місто стало учасником європейського проєкту «Ефіш» – транскордонний комплекс поєднання культурної спадщини в Придунав'ї. Даний проєкт пройшов конкурсний відбір в рамках спільної операційної програми Європейського Союзу «Румунія-Україна 2014-2020» в рамках проєкту 2.1 просування і збереження культурної та історичної спадщини. Основною цілею проєкту є совместне зберігання і розвиття історичного і культурного наслідя в Румунії і Україні. Мероприятие в рамках нашого проєкту. Реставрація центральної міської бібліотеки імені Котляревського по вулиці Адмірала Хвостякова, 41 в місті Ізмаїлі. На це планується потратити 125 тисяч 700 євро. Реставрация фасада, замена окон, замена крыши, узел теплового учета. Но если не будет не хватать средств, на это будем дополнять из городского бюджета. Закупка мебели и оборудования 22 150 евро. Закупка профессиональных уличных палаток, оборудование для выставок, для проведения фестивалей 30 тысяч евро. Разработка международной коллекции вин, одна коллекция. 250 персонизированных бутылок Южный район Одесской области Украина 5 тысяч евро. І організація традиційної ярмарки. Також міський голова повідомив, що днями було розпочато монтаж відкритої людяної ковзанки на території біля центру дозвілля «Портовик». Роботи триватимуть близько 2 тижнів. Це такий перший експеримент в місті Ізмаїлі. Всю необхідну документацію ми для цього рішенням сполкому прийняли. Також прийняли, все зробили для того, щоб каток був підключений. Надіємося, цей опит буде положительний. Ізмаїльчанам це подобається. Тобто зима буде проходити там. В ході засідання обговорювалися питання щодо врегулювання чисельності безпритульних собак. Робота ведеться, вона ведеться вместе з общественниками, які насправді заінтересовані в тому, щоб регулювання чисельності собак було гуманним. Ми на їх стороні і вместе з ними ми якби працюємо. Сьогодні ми ведемо бесіду вже з одеськими компаніями, з одеським інститутом, яким планується, що буде займатися цим питанням. Також було затверджено проєктно-кошторисну документацію по капітальному ремонту та відновленню внутрішньодворових проїздів та тротуарів. Планується більше 40 внутрішньодворових проїздів та тротуарів відремонтувати в наступному році. Звісно, за один рік ми це не справимося, але ми почнемо в наступному році це робити. Ці роботи ми зараз поки утверджуємо проєктно-кошторисну документацію і готуємося на наступний рік. Весь перечень дворов, которые будут ремонтироваться, мы озвучим в декабре месяце. Когда у нас будет готова вся проектно-кошторисная документация. Это не означает, что те дворы, которые не войдут,
они ремонтироваться не будут. Вони теж будуть ремонтуватися, ну, текущим ремонтом. На засіданні було розглянуто низку інших питань про передачу витрат декількох об'єктів та інше. Ксенія Переверзєва, Дмитро Карачубан для програми новин. Більше 400 мільйонів дорослих по всьому світові мають діагноз діабет. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні ця цифра сягає більше 1 мільйону. Яка ситуація по цьому захворюванню склалася в Ізмаїлі, наша знімальна група дізнавалася у лікаря-терапевта Алли Єрмоленко. Згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, 422 мільйони дорослих у світі хворіють на діабет. З них 1,2 мільйони в Україні. Ці цифри свідчать про те, що за останні 10 років розповсюдженість діабету в нашій країні збільшилася наполовину. Якщо казати за Ізмаїл, то за 9 місяців поточного року у нашому місті зареєстровано 2374 особи з цим діагнозом. Діабет буває трьох типів – першого, другого та гестаційного, який виникає при вагітності. Діабет першого типу характеризується недостатнім виробом інсуліну. Диабет для, значит, первого типа, скажем так, он проявляется чаще всего у молодых, чаще у людей до 30-летнего возраста, у детей, у подростков. Это заболевание, которое детерминировано генетически. То есть у кого-то из родственников, было, у близких, кровных родственников, может быть какие-то стрессовые ситуации, у родителей. То есть это генетически обусловленное заболевание. Діабет другого типу зустрічається набагато частіше, ніж першого, та може виникти внаслідок багатьох причин. Група риска – это люди с ожирением, с гипертонией, с наличием заболевания диабета у близких кровных родственников. Конечно, это не всегда, это не 100%. Даже иногда беременная, у которой 100%, и у нее сахар, и у мужа сахар, но ребенок родился здоровым. Но это просто факторы риска. Головна небезпека діабету полягає в тих наслідках, до яких може призвести ця хвороба. Зокрема, за даними МОЗ, майже 3% первинної інвалідності дорослого населення в Україні є наслідком захворювання на діабет. Головне лечення сахарного діабету – це соблюдення дієти. Це виключити сахар, виключити продукти з легко усвояємими углеводами, убрати мед – це фізичний труд. Это обязательно ходьба. Ну, кто может, конечно. Не доводить до осложнений. И самое главное, конечно, стол номер 9, но самое главное – лечение. Сахарный диабет уже много лет в стране лечится бесплатно. И сахарный диабет первого типа, инсулины бесплатные, и сахарный диабет второго типа. У нас несколько видов этих препаратов. Регулярно відвідувати лікаря необхідно не тільки тим, хто зіштовхнувся з цією хворобою, але й тим, хто знаходиться у групі ризику, каже Алла Михайлівна. Наскільки великий ризик, покаже загальний аналіз крові на цукор. Крім того, загальні рекомендації для уникнення хвороб, причому не тільки діабету, полягають у підтримці здорового способу життя. Тетяна Цуркана, Дмитро Карачубан для програми новин. В Палаці культури імені Тараса Шевченка прийшов концерт «Музика народжена в Ізмаїлі». Організаторами виступили ізмаїльські музиканти на чолі з композитором та піаністом Сергієм Денисовим. Дивіться далі. Музика народжена в Ізмаїлі. Саме під такою назвою в Палаці культури імені Тараса Шевченка пройшов концерт авторської пісні. Його організатори – ізмаїльські музиканти на чолі з композитором та піаністом Сергієм Денисовим. У нас в Ізмаїлі вже собралась, скажем так, критическая масса творческих людей, имеющих отношение к музыке, которые сочиняют свою музыку, то есть они делают свой продукт, свой handmade, который можно и нужно показывать. В сегодняшнем концерте от начала до конца, от первой до последней минуты будет звучать авторская музыка ізмаїльчан, то есть музика, зроблена в Ізмаїлі. У цей вечір перед глядачами виступали відомі в місті колективи «Лангіс», «Джазпром», «Гітарина ІКО» та «Тетет Саунд». Окремі композиції виконали Ася Сара, Олексій Паладі, Сергій Денисов, Олександр Міхнєв, Юрій Панфілов та інші. З їх вуст звучали композиції у різних стилях – джаз, рок, поп, шансон і навіть любовний романс. Проте об'єднувало їх одне – усі композиції були створені в Ізмаїлі. Yeah.
Спеціально для цього концерту гурт «Гітарина ЕКО» об'єдналася з гуртом «Джаз-Пром» і виконала разом з ними ряд композицій. Гітарійна компанія в этот раз участвует совместно с группой «Джаз-Пром». У нас есть вещи, которые мы играем в составе гитарийной компании с Степаном Пальжаком, с Андреем Лаевским, со мной и с, опять же, группой «Джаз-Пром». Одна из песен, которые сегодня будут исполняться, это новая песня. Она лежала долго в столе и ждала своего времени. Сегодня она будет исполнена в первый раз на публіку. Родзинкою вечора став виступ корифея ізмаїльського музичного джаз-прому Олександра Затинченко. У його виконанні прозвучали пісні «Рідні причали» і «Я твій синок, Одеса, мама». Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. З 22 по 24 листопада 2019 року в Ізмаїлі проходив другий тур 28-го чемпіонату України Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед дівчат 2007-2008 років народження. Чотири команди із Запоріжжя, Херсона, Миколаєва та Ізмаїла змагалися за першість один у одного. Змагання проходило у центрі дозвілля «Портовик». Це друге коло ігор в такому складі. На четвертому місці опинилася команда з Миколаєва. Третій зайняли гості з Херсона. Жорстким видався вирішальний матч між дівчатами Ізмаїла та Запоріжжя. Перше місце завоювала баскетболістка із Запоріжжя, сріблою команди соцгеро Ізмаїла. Перші другі місця проходять наступний тур, який Федерація баскетболу України планує провести всередині грудня. У пориві гніву 64-річний пенсіонер вдарив родича ножем у груди і пішов спати. Від отриманої травми той помер на місці. Зрозумів чоловік, що накоїв лише вранці. Лікарі швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом, констатували смерть 41-річного потерпілого та сповістили про це поліцейських. Розслідуючи обставини справи, правоохоронці з'ясували, що батько з сином, які проживали разом, зловживали алкогольними напоями і нерідко сварилися через побутові непорозуміння. Остання сварка між ними, зі слів підозрюваного, сталася нібито через те, що син привласнив його пенсію. За ніж літній чоловік схопився під дії оковитої. Ізмаїльськими правоохоронцями затримали чоловіка, який на побутовому ґрунті вбив свого сина. Даного чоловіка затримано в порядку статті 208 КПК України за підозру вчинення кримінального правопорушення. Слідчим відділом Ізмаїльського відділу поліції за даним фактом розпочато досудове розслідування за ознаками злочину, передбаченого статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України навмисне вбивство. Даному чоловіку повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вбивці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. А зараз у нашому випуску курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку таки середній курс валют. Долар США – купівля 23 гривні 95 копійок, продаж 24 гривні 1 копійка. Євро – купівля 26 гривень 36 копійок, продаж 26 гривень 44 копійки. За повідомленням Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градуса тепла. Вдень 9-11 градусів з позначкою плюс. В Одесі малохмарно, ввечері невеличкий дощ. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-3 градуси тепла. День 9-11 градусів з позначкою плюс. Усі випуски 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті ismail.tv.com. А це були усі новини на сьогодні. До нових зустрічей у наступних випусках новин.